Бульвар Петлюри, що в Тернополі на Сонячному масиві, капітально відремонтували. Раніше тут не було вуличного освітлення пішохідних велосипедних доріжок, а тепер все це тут облаштували. Окрім того, на бульварі з'явилися два дитячі майданчики та спортивна зона. Чесно кажучи, скільки разів був тут, ніколи не бачив стільки дітей, як сьогодні. Ну, я як в мурах, просто стільки малечі, батьки. Думаю, що це буде чергова така зона громадського відпочинку, громадського простору, де люди будуть мати можливість вільний час від навчання, від роботи, прийти відпочити, провести гарний час. Тобто та політика, яка була закладена, щоб кожен житловий район мав свою зону громадського простору для відкритого відпочинку, вона продовжує втілюватися. Відновлення бульвару тривало ще з весни. Окрім самого майданчику на бульварі Петлюри, зробили заміну електро- та водомереж, проклали доріжки до сусідніх будинків. Ми вже мера подякували, сказали йому дякую за таке гарне, насичене життя для наших дітей. Чи сподівалися, що нарешті зроблять тут такий гарний? Ну, дуже хотілося. Єдине, що хочеться, щоб трошки ще було більше зелені. От, щоб ще насадили. То мрія моя і моїх дітей. Дуже гарні. Я рада, що сюди це построїли. Що тобі тут найбільше сподобалось? О, дитячі качельки, тренажери. Він дуже гарний. Вже тепер буде де гуляти. Так. Особливо з Каріниною сестрою. А чому? Сестричка маленька? Вона до 7 років. Другий клас, і вона хоче завжди, щоб ми з нею гуляли. І вона завжди просить, тільки ми сідаємо на качелі, вона зразу йде до нас і виганяє когось. Тепер буде дуже багато качелів. Так. І буде де посидіти. Не посміє вигнати. Загальна проєктна вартість відновлення бульвару – понад 7 мільйонів гривень. У суму вклалися, частину грошей навіть вдалося зекономити, каже Сергій Надал. Без кулькових ручок, домашніх завдань та оцінок. З 1 вересня малеча вчитиметься у школі по-новому. Міносвіти оновило та полегшило навчальну програму для молодшої школи. Освітяни пояснюють, відтепер вчителі першачків самостійно визначатимуть, скільки годин витрачати на ту чи іншу тему. Оцінки заведення зошитів зникнуть, як і червоне чорнило. А основний акцент під час уроків української математики ставитимуть на усне мовлення. Більше говоритимуть і на іноземній мові. Тобто перший семестр вони просто розмовляють, другий семестр вони тільки починають писати літери і деякі прості слова. Зараз більше акцентується увага на усному мовленні, тобто іноземні мови, щоб дитина навіть першого чи другого класу будь-де, скажімо, в аеропорту, в іншій країні, в магазині, на вулиці, в музеї, в бібліотеці могла поспілкуватися і сказати, що вона хоче, і отримати ту інформацію, яку їй треба. Полегшить життя першачкам і відсутність домашніх завдань на вихідні і канікули, а ще їм дозволять писати олівцем, щоб могли старати помилки. Коли ж переходити на чорнило, це уже вчитель визначатиме індивідуально. І що найважливіше, оцінки стануть конфіденційними. Вчитель має право тільки в усному мовленні сказати: «Оленочко, ти молодець, ти гарно розповіла вірш, чи ти добре справилася з таким-то і завданням, але зверни увагу ще на те, вголос оцінка не оголошується». Ані в першому, ані в другому класі за рішенням педради є тільки вербальне оцінювання, усне, тобто в журналі оцінки як такі відсутні. Новими стандартами здебільшого задоволені батьки. Єдине, про що шкодує нині мама та психолог Мирослава, що її син уже закінчує початкову школу і під реформи не потрапив. Переконує, радянська система освіти давно віджила своє. Натомість свіжі ідеї Міносвіти цього разу ведуть до свободи. Як вчителя, так і учня. Коли мій син пішов в перший клас, я спитала, як тобі? Він сказав, як буде щось новеньке, я тобі скажу. Поки що мовчить. От, відповідно, я думаю, що ця система освіти дасть змогу йому побачити таким, як він, побачити щось новеньке. Для мене те, що оцінок не буде на загал, добре, але я думаю, що кожен вчитель зуміє знайти окремі способи оцінити, підтримати і дати дитині зворотній зв'язок про її прогрес. Це важливо.
Тепер, каже пані Мирослава, вболіває за цікаві реформи у середній і старшій школі. І вони таки будуть. Нові стандарти для 5-9 класів почнуть впроваджувати у 2019 році, а профільної освіти – у 2023. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.